Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось 18-й випуск журнальної серії «Трактори світу». Трактор Ахер Вотан 2. Він сьогодні надійшов в кіоски. Зараз ми його оглянемо, що це за трактор такий у нас. Він ось в такому блістері. Давайте зараз подивимось журнальчик, що там пишуть про цей трактор. 18-й номер Ахер Вотан 2. Ось такий трактор. Тут фотографія модельки. Пояснення, що де знаходиться в трактора. На наступній сторінці. Тут різні технічні характеристики. Максимальна швидкість 28,5 км за годину. Повітряне охолодження. Потужність 95 конячих сил. Вони були і задні приводні, і повноприводні. Ось так що. Вони різні були. Тут коротенька історія. Що почали виготовляти його в майстерні. Це був власник Йозеф Ейхер. Він свою майстерню відкрив з 1901 року. Мав двох синів, і вони разом займалися цими тракторами. Ось тут такі різні фотографії цього трактора. Ось. Він був дуже потужним. З 68 до 73-го вони були тільки задні перевідні, а пізніше вже змінили повноперевідні трактори. Вони були потужніші. Ось це їхні попередники. Ось такі були. Тут різні фотографії, цікава історія. Кому цікаво, купуйте модельку, журнальчик і почитайте. Тут коротенько розказують про Атлас комбайни. Тут різні фотографії. Наступний номер, обіцяють трактор ТДТ-60. Це такий самий був в журнальній серії «Трактори, люди, машини». З 19-м номером. Зараз давайте подивимось на цей трактор. Ахер Вотан 2, 1976 року. В такому блістері і в боксі. Фірма Ашет випускає їх, французька. Ось тут напис. І наклеєчка. Колекційна модель для осіб старше 14 років. Ось такий. Давайте розріжемо зараз, подивимось. У нас тракторець. Ось він ще в такому боксі. Боксі заклеєний скотчем бокс. Ось такий досить непоганий на перший вигляд тракторець. Давайте його зараз оглянемо ближче. Це в нього
конструкція, той капот, все це металеве. Там далі не знаю, зараз подивимось. Колеса такі широкі, гума така широка, чорні диски червоного кольору з прорізами, досить гарно зроблені. Навіть профарбовані ті всі болти і кришка полуосі закрита. Фари окремі детальки. Решітка радіатора біла, є напис Eicher червоними буквами. Окремо йде ось глушник, газовивідна система. Досить гарно пророблений двигун. Видно ці всі фільтри, відстійники, трубопроводи. Тут є напис Eicher з боку, тут маленькими буквами. Ось з цього боку він такий двигун. Ну так, досить непогано пророблений. Тут є така драбинка, щоб і підійнятися на місце водія. Сидіння. Кермо чорного кольору. Різні важелі там є. Передачі. Вони під кермом знаходяться. І тут ще два важелі з боку є. Ось вам повинно бути видно. Панель приладів чорного кольору і на ній срібною фарбою профарбовані прилади. Тут лючок до бака, імітація. Тут ззаді причіпний пристрій для різних сільськогосподарських пристроїв, і тут фара прожектор є ззаду окремою деталькою. На крилах стопи і повороти профарбовані, вилиті разом з крилами. Тут лавочка. Ось такий досить непоганий тракторець, цікавий такий. Зараз я його зніму з підставочки, ми ще знизу його подивимось. Ось я його зняв вже, давайте подивимось знизу. Ця знизу вже рама пластмасова, мені здається так, що пластмасова. Тут є напис Eicher Votan 2. Масштаб 1 до 43. Ось, видно, так. Тут кріплення з підставочки 2. Тут кермова тяга є поперечна. Видно на передній балці. Він же двохпривідний, повнопривідний. Ось така гума. Колесах. Ось. Ну, такий досить непоганий тракторець. Ось. Гарно виглядає, мені сподобався. Ось. Давайте його зараз подивимось ближче.
Сьогодні ми оглядали модель трактора Eicher Votan 2 з журнальної серії «Трактори світу», номер 18. До зустрічі!